Середа, 19 травня, на годинку 15. Новини стартують на Одеса Лайф. В студії для вас працює Вероніка Нікітіна. Вітаю і у цьому випуску говоримо про таке. Україна домовилася про вивезення українців із сектора Гази, де декілька тижнів триває ескалація між бойовиками-терористами Хамас та військовими Ізраїлю. В секторі перебуває близько 1600 українців, про що повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ми вже домовилися з владою Ізраїля та палестинської автономії про зелений коридор для евакуації. Вже відпрацювали організаційні питання з владою Єгипту. І наразі на виконання доручення президента України ухвалено рішення про здійснення такої евакуації у найкоротші терміни з шляхом вивезення наших громадян з території сектору Газа на територію Єгипту та організації відповідного авіарейсу за рахунок резервного коштів резервного фонду бюджету України. Очільник МЗС додав, якщо загострення конфлікту не спричинить форс-мажорних подій, українців, охочих евакуюватися, вивезуть впродовж 48 годин. І переходимо до одеських новин. В центрі міста маршрутка провалилася в яму. Інцидент стався вранці на розі Олександрівського проспекту та Буніна. Повертаючи праворуч, колесо влучило у глибокий провал на дорозі. Обійшлося без постраждалих, але, звичайно, пасажирам довелося чекати на інший транспорт. На місці працювали співробітники поліції. Позбавили волі та вимагали борг, якого не існує. У Суворівському районі поліція затримала трьох чоловіків. Вони побили потерпілого та заволокли до квартири. Там його тримали всю ніч та вимагали 2,5 тисячі доларів, про що повідомляє Нацполіція в Одеській області. Побитий звернувся до правоохоронців, його відпустили та дали 3 години на збір грошей. Зловмисників затримали за декілька годин. Одного у квартирі, де утримували потерпілого, двох схопили на трасі, коли вони тікали до Балти. Тепер усім трьом загрожує до 10 років за ґратами. Їх помічено до ізолятора тимчасового тримання. Зловмисникам вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 146 та частиною 3 статті 189 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. В Одесі з'явиться сквер-меморіал проти забуття. Йдеться про благоустрій території біля пам'ятного знака на території колишніх артилерійських складів у районі площі Толбухіна, де під час окупації Одеси в жовтні 41-го року фашистами було спалено більше 25 тисяч жителів міста. Проєкт має підтримку з боку канцлера Німеччини. Країна бажає профінансувати його. І за словами директорки з питань Східної та Центральної Європи Центру ліберальної сучасності пані Марії Луїзе Бек, реалізація проєкту стала для неї дуже важливим питанням після візиту в Одесу та відвідування музею Голокосту. Там небольшой експозиція з 9 бараками. І тоді нам об'яснили, що ці бараки означають. Да, и я, хоть я много раз была в Одессе, в принципе, знала историю Холокоста в Украине в целом, но я была действительно шокирована, когда я эту историю услышала. Я не выдержала ночью, написала канцлеру смс небольшой, что я не стыдно, что я этого не знаю. С тех пор у меня вот идея фикс сделать эту площадь видимой, прежде всего в Европе, чтобы об этом знали.